12 конкурсантів приїхали до Білої церкви, аби прийняти участь у змаганнях шеф-кухарів, який проходив на базі Білоцерківського вищого професійного училища будівництва та сервісу. Сьогодні в нас відбувається перший етап всеукраїнського конкурсу професійної майстерності WorldSkills Ukraine з компетенції кулінарне мистецтво. Це обласний етап, тут представлені і освітні заклади, і установи громадського харчування, оскільки конкурс розрахований на учасників віком 18-22 роки, вікова категорія. І даний конкурс покликаний популяризувати робітничу професію, щоб у нашій державі все-таки більше уваги привернути саме до неї. Тож конкурсантам роздаються одні ті самі інгредієнти, з яких вони мають приготувати визначену страву. Я саме із Скверського, що професійного училища міста Сквера. Буду готувати куриний паштет, куліш і телячі медальони під вишневим соусом. Скажіть, чому саме обрали професію кухара? У мене в дитинстві бабушка була поваром. Ну, і вона мене як першого в сім'ї вчила готувати. Ну, це як хобі в мене було, але хобі перейшло в професію. Я з міста переїхала в Хмельницький. Планую готувати задані нами страви, закуски, паштет, першу страву і основну страву. А чому ви обрали саме професію кухаря? Це моє хобі з дитинства, просто обожнюю готувати. Я хочу працювати по професії, хочу присвятити цьому все своє життя. За роботою кухарів споглядали чисельна кількість журі, велась пряма трансляція з лабораторій, де проходив процес. В першу чергу це збереження охорони праці, порядок на робочому місці, правильне розташування продуктів, сусідського і так далі. Далі буде за технологією соблюдення технології приготування, далі буде видача, смак, запах і соотношення продуктів на тарілці, тобто правильне співвідношення гарніра до основної страви. Тож переможцями першого туру стали: перше місце – Рубенко Максим, Броварський професійний ліцей, друге місце – Распоренко Дар'я, Білоцерківське вище професійне училище, третє місце – Шпак Світлана, Переяслав-Хмельницький центр професійної технічної освіти.